Поліція мусить захищати наші права і піклуватися про нашу безпеку. І мені страшно жити в країні, в якій реформована потужна поліція не може затримати 20 осіб, які не дають можливості виконати вимогу суду. І я хочу сказати, як би ви не називали... Будемо відкровенні, навіть не агресивно настроєні. Так, як би ми не називали, чим там скористалась в законі сторона обвинувачених, разом з тим, закон український дозволяє робити саме такий допит. І мені, як людині, яка стояла на Майдані і була юристом-волонтером, хотілося б почути не відповіді Януковича журналістам і не його якісь дотепні жарти і все, що він там сьогодні робив, а я би хотіла почути його відповіді на запитання судді і прокурора. І я цього не почула. І я собі ставлю питання... Якщо так відбувається, це комусь вигідно. Кому це може бути вигідно, зацікавлених сторін може бути багато. Разом посмотрите, Аня, вот смотрите, сегодня уже несколько человек говорили, что сценарий привода Януковича и вот этой дачи показаний был написан в ФСБ, да? Соглашаюсь, почему бы и нет. Очень правдоподобная версия. А вам не кажется, что следующим шагом, вот написанным же в ФСБ, могло быть сегодняшнее именно это блокирование, которое не доводит до этого допроса? А я не впевнена, что тут и тогда еще и исполнители сидят здесь в Киеве. Тут не лише интересы ФСБ, я не буду заперечувати, мне складно квалифицированно это оценивать, але я могу оценивать интересы людей, которые находятся в Украине. Я думаю, что Януковичу есть что сказать и про тех людей, которые зараз перебувають при владі, тому що не всі чиновники режиму Януковича покинули Україну. Люди, які були не публічними, вони залишились при посадах. А може і ті, що зараз публічні, причетні до злочинів Майдану. І тому їм також невигідно, не тільки Росія, а і нашим чиновникам невигідно, щоб Янукович заговорив. А я, як громадянин України, хочу, щоб він заговорив. Я хочу, щоб йому питання ставили в суді, а не на прес-конференції. І мої підозри підтверджуються міжнародними комісіями, які проводили попереднє розслідування справи Майдану і зробили два ключових висновки. Перше, це те, що українське слідство зволікає, ймовірно, раніше за все умисно зволікає розслідування справ Майдану. І по-друге, вони глибоко поставили під сумнів наявність іноземного сліду в цьому злочині. А відповідно, вони дали нам зрозуміти, що розбиратися всередині держави – це ваші стріляли ваші.